За лічені дні цей «Жигуль» швидко став відомим у медіапросторі. Ні, не через оригінальний дизайн чи популярну марку лихих часів. Саме в цьому авто чоловік жорстоко карав собаку за з'їдені господарські харчі. А що ти з собакою робиш? Що ти робиш з собакою? Не можна ставити. Сам себе оскорбляєш. Я хочу, я оскорбляю. Ну, у меня такое желание тебя оскорбить, потому что ты сам ты. Давай на у тебя купишь себе пожрать за последние бабки, на как все сожрет опять. Свідком жорстокого поводження з твариною став випадковий криворіжець, який саме в той момент зі своєю дитиною був неподалік. Подъехала машина синяя, та, которая на видео. С заднего окна была тут собака, торчала ее морда. Вышел водитель куда-то, по-моему, в магазин. Мы сидели прямо рядом возле машины. И когда этот парень вернулся обратно, он сразу забежал на заднее сиденье, повалил ее, одной рукой держал морду, чтобы она не скулила. А второй рукой просто кулаком бил в ребра, ну, в бок собаки лупил. Когда она уже начала сильно скачать, тогда уже вины схватив двумя руками за морду, чтобы не чуть было. Бо двери открыты были, и окно у него было открыто. Я просто был шокирован. Я такого поведения, отношения к собаке в жизни своей не видел. Сусіди кривдника неохоче говорять про його ставлення до собаки. Мовляв, чоловік ладен на помсту. Та дехто все ж наважується стати на захист собаки. Він б'є сину собаку, і собака так плаче. Ось це не слышно насквозь. І вона мала вигулювати її. Вона молода, їй треба бігати. А він постійно держить її на поводці. І вона, коли залишається вдома, сину плаче. Когда одна. На улице мы все видели, когда она просто с ним идет, что-то ему не понравится, он ее либо с ноги ударит, либо кулаком заедет. Но ему нельзя сделать замечание, потому что он начинает угрожать. Весь подъезд его боится, потому что все говорят, что он может или машину спалить. Вот в перегородке у него живет девушка, она с двумя детьми. Вот она всю ночь не спала, всю ночь плакала, потому что собаку били, собака шкреблась об двери. И она говорит, я ничего не могу сделать, потому что я его боюсь. Муж на работе, а я не могу, одна с двумя девочками. И вот некому заступиться ни за собаку, ни за соседей. Мы очень просим помощи у людей, у полиции, чтобы они заступили за собачку. Мы ничего не можем соседей сделать. Як з'ясувалося, маламуту на кличку Лола 10 місяців. Разом з господарем тварина проживає з літа. Пояснити свої дії чоловік не захотів. Я слышу собаку, собака трьоться лапами і дише в двері. Я слышу собаку. Все, забрав. Діма. Дима, открывайте, пожалуйста, дверь. Раз вы не считаете себя виноватым, откройте и скажите. Вы дома, мы слышим вас. Зачинені двері і нуль коментарів чекали на зоозахисників і тоді, коли вони сюди навідалися вперше. Когда мы приехали к бабушке на адрес, он запрятал собаку на у своей бабушки, на другом адресе. Когда мы выпросили, чтобы нам ее показали, хотя бы чуть-чуть приоткрыли дверь и показали собаку, жива ли она, мы увидели, что у нее опухшее лицо, у нее красные глаза. Знаете, как у человека убьют давление? Капилляры лопнули или же собаку ударили по голове, вот как человека. У него красные глаза, налитые кровью. Это так было с этой собакой. Плюс на носу крест. А что у нее за шрамы на носу? А ты вот крест. Моя девочка, моя куколка, моя девочка. Как ты? Глаза, видите, какие красные? Посмотрите. Я позвонила ему и сказала, почему крест вырезан на носу у собаки, что это за шрам. Шрам не может в виде креста быть. Он сказал, это я вырезал. Я говорю, зачем? Мне так надо было. Так ответил по телефону нам, волонтерам, этот человек. Тим часом криворіжці в коментарях під відео зазначили, що цей чоловік не власник пса. Мовляв, справжній господар служить у війську. Ми провели своє розслідування, нікого воєнного ми не знайшли.
Ну, вообще никакого. Никто не откликнулся. Люди, которые писали за военного, мы им также писали, просили выйти с нами на связь, но никто ничего не знает. За словами сусідів, багаж болючого собачого досвіду Лола, на жаль, отримала не першою. Еще у него, сказали соседи также, был овчар до лета. Получается, летом он завел эту собаку, а до лета у него была овчарка, молодая. Тоже он ее обижал, бил, собака была побитая, вся зажуханная. И потом, когда-то он выехал с ней, назад с ней не вернулся. Ну, когда мы спросили у его родственницы, что случилось с собакой, она заплакала. Ну, мы все поняли, что он сделал с собакой. Теперь он нашел вот эту жертву и переключился на нее. Зупинятися зоозахисники не планують. Зібрали купу доказів та передали матеріали до правоохоронних органів, аби ті забрали собаку в безпечне місце і покарали кривдника. На вас уже написано заявление в райотдел металлургический РВД. Вами уже занимаются другие органы. Собаку нам нужно знать, что с ней все хорошо. Психологи кажуть, кривдники тварин небезпечні і для суспільства. Жорстоке поводження з тваринами є сигналом певних поведінкових, а навіть патологічних проблем, які можуть виникати і мати місце в поведінці людини. Дуже часто буває так, що відчувають травмування, вони отримують травми і свій біль, свою скривдженість вони виміщують на беззахисних тваринах. Скривджений я, страждаю я, страждай і ти. На жаль, але такий принцип. Якщо ми бачимо і бачать наші діти, що з тваринами поводяться жорстоко, що ми маємо зробити? В жодному випадку ми не маємо ігнорувати цю поведінку. Адже якщо кривдника не покарати, то ми не знаємо, хто завтра зазнає від нього знущань. Чи це інша тварина, чи це взагалі, можливо, навіть і людина. За будь-яке знущання над твариною людина має понести покарання, кажуть адвокати. За буквою закону – адміністративне або кримінальне. Адміністративна відповідальність настає у випадку жорстокого поводження, катування, надавання тваринам їжі, мордування, наприклад, тримання її в негігієнтичних умовах, коли тварина не може рухатись стільки, скільки необхідно за її побудовою. Якщо це не призвело до тілесних ушкоджень або каліцтва, то притягнення до адміністративної відповідальності, там передбачено штраф від 3000 до 5. А в випадках, якщо тварина було завдано тілесні ушкодження, або каліцтво, або смерть, то передбачена кримінальна відповідальність, встановлена статтею 299 Кримінального кодексу України. Також цією статтею передбачена обтяжуюча обставина, а саме скоєння на очах в присутності малолітньої або неповнолітньої особи, там вже передбачена відповідальність від 3 до 5 років. Крапка у цій історії не поставлена. Лола продовжує жити зі своїм господарем, а небайдужі чекають реакції правоохоронців. Юлія Вітряк, Владислав Талалай, Вадим Діденко. Постфактум.